ми з 2К, але я би тоді би тут. Та я вибачаю. Ай-яй-яй, сапни його! Можеш відкривати, тому що я не думаю, що щось краще у нас буде. Ну, типу, він так просто віддався, окей. Ну, я тринканувся. Я піднімаю рогу. Вам здаю початковий бурст, хулі. Рога тринканула, походу. Я дуже жорстко поїхав. Я дав деф. Стан 3. 2, 1. Я оглушенію жорсткому. It's fine. Він що, чекає біля мене, щоб дати мені ваніш? Кошти, що я не розумію, це пішні, блядь. Бля, він мені смерч дає, чого та хуйня? Стан 4, 3, 2, 1. Він теж встане. Він його тринканувся, що? Ні, вроді не встане. А, це хюмани, це один з них хюмани. Там може бути автотринка. Блядь. Лег, ближче до мене, ну, пізадато. Дав тобі деф. Його смерч. Добре. Мене теж кілька. Піднімай рогу, блядь. Підніму, сука, підерську рогу. Підняв. Піднімаю тебе тепер. Піднімаю ще раз підерську рогу. Добре. Клоку заюзав, клоку дав він. Клоку? Шо, ваніш? Неважно. Клоуков Шеду здав. Помагаю дама. Не... Дати один удар! Найс. Та це якийсь типа дебіл, бо він мені смерчі кастував. Типа біля мене стояв, я йому збував ті смерчі, які в мене кинув. Ну, я один... він може хотів фейкнути. Ні!